Слухай, де мама зараз твоя живе, до речі? В Англії. В окей. Як її там, до речі? Ну, вона забирає. Ну, вона скучає, вона лікується. В моєї мами знайшли таку хворобу, яка це аутоімунне захворювання, яке не могли знайти тут, і вона давно на нього хворіє, не могли поставити дуже довго діагноз, і коли вона потрапила в Англію, ми знайшли цей діагноз, і вона лікується там. Дуже велике спасибі Англії, що наших людей лікують безкоштовно, тому що вона там зареєстрована. На вихідні забирає мою Алісу зі школи і живе там. Ну, ми бажаємо їй якомога швидшого одужання. Дякую. І щоб гарні були результати.